Всім привіт, любі друзі, з вами Юрій Негатив. І сьогодні поговоримо про мою нову тачку Renault Laguna 2. Дивіться, розкажу вам, чого взяв цю машинку, які в неї плюси і мінуси, рік, пробіг, об'єм двигуна. Так що, let's go! Всім привіт, з вами Юрій Негатив. І Юрій Коломия. Їдемо по машинку, подивимося, може нарешті ця буде удачна, бо я вже дивився дві машини, ніхера вони всі роз'єбані і розвалені. Ну, коротше, потім розкажу, якщо все вийде. Да, якщо все вийде, то знаєте, що я взяв якесь собі нове відро, бо то, що треба для робітки. Погнали! Та-та-та, йдемо по кочергу. Бо то, що вона там трохи од'їхала. Оп! Зсіс кочерга. Оп! Оп! Техніка телепортації. І ми тут. Дивіться, якщо ви поглянете на двигун 1.8, тут трошечки бракує кришки. От тут така має бути гарна така кришечка, вся фігня. Але вона знаходиться в багажнику по тій простій причині, що, якщо ви подивитесь на двигун, тут отака залізячечка одненька осталася, ось тут друга, і просто зламалися самі кріплення, які були на, на самій цій пластмаски, і виходить так, що вона дає непотрібну вібрацію, на що ми з самого початку звернули увагу, коли почали тестувати машину. Ми завели, вроді все класно, гарненько робить, двигунчик працює рівненько, але як ми почали їхати, почалася якась вібрація. Потім ми приїхали, дьорнули капот, ще раз і подивилися, що воно просто отак шевелиться. Оцей супер жовтий спортивна ізолента, хочу сказати, скотч. Це вже я сам докручую, бо просто оці всі такі от пластмаски, вони погнили, посипалися. Я думаю, хоч трошечки чимось закрию, щоб менше провода просто грілися. Бо, як кажуть у французів, проблема з проводкою дійсно в деяких випадках. Є машини, які попадають супер мертвою проводкою, зараз щось там відлітає. Є, що трошечки щось працює. Па, що це вже чміль літає, чи що? Ану, братик, спокійно, не заважай. І маємо тут 1.8 бензиновий двигун, потужніше 90-95 кінських сил. Як пише Google, я не знаю, чого вони пишуть, через дефіс, типа, комусь 5 кінських сил докинули, в когось їх забрали, чи як це зрозуміти? Ну, типу того. В принципі, двигун мені подобається після гольфа, реально відчувається ця різниця, десь там 10-15 лошадочок, то що конячечки такі потужніші трошечки виходять. І це взагалі прикольно, але перше, що тоді нас напрягло, що реально ви бачили, кочерга живе своїм життям. Тут щось, я не знаю, може куниця погризла, там теж ту теплозащиту, теж трохи куниця погризла, без проволочки алюмінієвої не обходиться в нас ніяк. Один плюс, що в мене ще ГРМ, ще 40 тисяч має од'їздити, його не треба міняти. Масло ми вже, в принципі, поміняли, теж непогано. В принципі, моторчиком я задоволений, нарікань ніяких на нього поки що немає, але є одне але. Коли ми витягували щуп, або він тут якийсь короткий стоїть, або що, не було показано рівня масла, ми витягуємо, а він типу сухий постійно, ми такі як? Ми як там виїжджали, я ще масла доливав того покупця, якого ми купляли, бо думаю, може там масла немає, але потім при заміні масла, то типу виявилося, що все окей, все класно, все прекрасно, типу масло є. По демеджу, який є в машині, це невеличкий мікродемедж, це отут була дирочка у нас, я заклею її такою чорною наклеєчкою, бо в мене була, бо крило пластмасове, типу, ну, в принципі, нічого такого немає, але думаю, блін, міняти крило із-за цієї такої фігні, думаю, ні. Оце от собі такого хай живе своїм життям, я дирочку закрив, щоб менше туди вода забігала, і в принципі нормально. Тепер ми перейдемо до дверних ручок, бо зараз трошечки дощ попадав, буде гірше видно, але все одно можна дещо показати. Дивіться, якщо звернути увагу, ось тут це на кожній, як би скажемо, дверці, бо тут такий квадратик вже був підкрашений, бо тут у нас жарчина є, тут щось якби, я не знаю, якась кільйонка була наклеєна, чи так хрідово було покрашено. Ну тут на кожній двері, коли суха погода, гарно як помиєш машину, ось такий от квадрат, він реально, типу, виходить засраний. Це нікуди не дівається. Плюс тут такий був скол. Ну він, в принципі, є, він нікуди не дівся. Я просто купив лак для нігтів і трошки підкрасив, щоб менше воно зараз йшло, бо немає ніякого сенсу зараз там кидатися в супер то, бо то, що машинка 2003 року з пробігом 245 тисяч на той момент праці, зараз 246, я вже 1000 кілометрів від'їздив на даному автомобілі. Були мікро, скажімо, дороблення, дотюнінговання по машині, ну як це, тільки одне дотюнінгово покажу було, в майбутньому буде ще тунування, але зараз фігова погода, а супер мій майстер по тюнінгу, який пів мені це затонувати. Він в дощ це робити не буде, бо зараз холодно було, блін, плюс 10, стало плюс 4, якби ручки трошки замерзають. Коротше, ось ці бризговички були докручені. Як бачите, вони вже свою роль почали відіграти, бо тут закидало все. Ось ви побачите, що залишилося брудне ще це все, бо це ще
до встановлення брузовички було, а другий раз їхати мить машину, коли падає дощ, я таки порахував, що нема сенсу, ми поки їхали сюди, то дощ випав, було сухенько, гарненько, але вже робити немає що. Зараз ми переходимо до багажничка, там теж була своя епопеєчка. Дивіться, багажничок так просто не відкривається, при тому, що машина відкрита, можете бачити, що там двер відкрита, але багажник не відкривається, бо це проблема лагун. Ніфіга. І да, до речі, ця щоточка взагалі не звідси, бо її не було, як я купив. Вона просто тут є, аби була, це взагалі від Peugeot 407 універсала. Просто мого друга вона була, і ми вирішили її прикрутити. Тепер перейдімо, я вам покажу, як заколхожено відкривається багажник. До речі, тут така ключ-карта, тут не стандартний ключ, тут нема такого, тут кнопочка старт-стоп, від чого я на початку дуже сильно кайфував. Для того, щоб відкрити багажник, нам спочатку треба подати електрику на нього. Ми вкладаємо ключ-карту, якби включається в нас зажигання, і нам треба включити, бо запитано дворника, режим чікс, ми включаємо і тоді ми йдемо відкривати багажник, бо інакше він не відкривається. Ми подали електрику, все класно. Другий прикол, тут відкривається не тільки сам багажник, а ще й скло. Дві кнопочки чікс, відкрилося у нас скло. Це реально прикольно, класно. Я відкриваю всього то третій раз, тут не прибиралося, самі розумієте, бо я це не використовую. Прикольно, коли відкривається, собі можна так чікс відкинути і все класно. А тепер треба закрити так, щоб не розбити скло, бо воно буде, мабуть, коштувати як половина машини. Закрив. Тепер відкриваємо багажничок. Якщо ви звернете увагу, помімо срача в багажнику, ви бачите, що тут бракує оцієї гарної обшивочки. А чого? Перше, бо в мене немає, так, це від старих рамок, в мене немає усіх кліпс, тобто не одної немає, а друге. Так, дивіться. Це весь моторчик, на який десь затікає вода чи що, і виходить так, що от навіть ось крапельку можете побачити, що виходить така тема, що сюди забігає вода, це болячка лагун. І ось цей чудопровід, на якому ви бачите крапельку, він вже кинутий моїм знайомим Владом, заколхожено це все, щоб відкриватися. Ми взяли електрику від цього самого моторчика, від дворника, щоб подати її напряму на замок, щоб він відкривався, бо це така проблема лагун, що воно не відкривається, бо починає замокати, самі бачите, десь сюди вода потрапляє, здається, все герметично. І через те тут кинутий провід просто напряму, таке тимчасове рішення, допоки я не куплю повністю оцю зборну солянку, щоб не поставити, і до цього всього кліпси, щоб нормально відкривався замок, і тоді треба буде просто вирішити проблему, як це все герметизувати. Так, а тепер перейдемо до багажника зі сміттям. Ось те саме, що ви мали побачити під капотом. Де воно? О! Рено 16V 1,8 літра. Але, на жаль, ви бачите це в багажнику, бо кліпсочкам жопенчик. Все це барахло я не витягую, показую, як є, бо того, що, блін, машина мала бути супер-мега-робочий. Багажничок такий немалий. Тут у мене є, звичайно, вже така запшикалка на дніще. Там, зараз перейдемо, я вам покажу, що треба підпшикати, бо того, що там є ця така, якби, загрунтовочка, яка, на жаль, трошечки злізе, треба запшикати, щоб порох у мене не пішов спадки. Але, в принципі, так, не пішов спадки, так, там закриємо їбало. Так, що я маю ще сказати цю всю фігню. А зараз покажемо, в принципі, яка там запасочка, що виглядає, що там теж машина не гнила, не мертва. Запаска тут у нас реально дівственна. Я не знаю, мені в комплекті дали оцю зубну щітку з якимись залізяками, непонятно що. Думаю, ну, нехай валяється, може колись в житті вона мені пригодиться. Прям я цю запаску викручував, мені кажеться, як перший раз, більше ніхто ніколи і не викручував. Добре, зараз перейдемо з вами до салону, подивимося, який там приколюх, як він, в принципі, виглядає. Бо, як самі бачите, багажничок просторненький, є свої приколи, але є свої мінуси, що треба тут доробити. Значить, у нас є така книжечка Рено з всякими цими приколами. Чесно, я її ще ніколи не відкривав, і не... для вас я відкрию це перший раз. Витягується такі, як портмоне. Якби я був зараз поліцейським, точніше, ще міліцейським, ті роки, коли не було, я б ходив би отак. Оп, так, доброго дня, участковий такий-то. Будемо оформляти, бо то, що ви п'єте пивко. Ми вас оформимо на Рено Клаб, і все, і вам всім срака. Я не знаю, що тут навіть за документи, самому цікаво. Так. Що за фігня? Непонятні книжечки, це все відрено. Понятно, що тут нічого не понятно. О, тут якась автокнижечка про Рено. Оу, оу, оу. Шкода, що тут вона не синенька. Ручка сразу, яка тут буде гнисти, показано сразу, що тут буде у вас ржавчина, будуть у вас тут проблеми. Понятно. Угу.
Ну, а, кстати, за це я маю в салоні показати, але як випала картинка, що регулюється під головним по таких от режимах, ну то вже будете знати. В принципі, просто якась сервісна книжка. Всі приколи показують, що куди совати, як що ж запускати. Ну нам, в принципі, цього не треба, бо ми так вже це все знаємо. Ну і тут теж все про Рено, всякі книжечки. А, це, мабуть, сервісна книжка, що це за все буде. Тільки вона щось на німецькому. А, ну так, да, тут щось, кстати, писало. Фіга собі. Ну це, мабуть, єдина запись. Ні, тут ще є. Походу, вона тут реально техогляди проходила. Ну, не тут, а в Германії ще як вона була, так? Да? Гляньте, все, техогляди, все чітко. Ти що, чиста, прозрачна історія. Оце хто хоче, продам. Небита, не крашена. Перший власник, дід до церкви їздив, молився тільки Богу. Все класно, все прекрасно. Да, це походу, сервісні книжки, це все. Ой-ой, а з магнітофоном книжка? Спеціальна книжка в Рено є на магнітофон. Правда, тут ніфіга мені буде непонятно, бо все на німецькому або англійському. Тут опаття, скільки мов є. У принципі, нічого з цього я не знаю, так що можна, в принципі, книжку закрити. А, тут навіть є код від магнітофона в разі чого. Оце вже клас. Вдруг я щось там намучу, і треба там акумулятор, наприклад, витягну, і зресетується магнітофон. У мене хоч є код. Добре, що я сюди заліз. Дякую, автообзор. Зараз переходимо до салону. А тепер 2 секунди. Як мінялося на цьому автомобілі масло. Виходить так, що я приїхав до свого друга Сергія, кажу: братик, в мене вже є масло, в мене вже є фільтр, все класно, треба поміняти. Він типу, да, без питань, типу, приїжджає там в тестя в гаражі, зараз ми то все замутимо. Ми приїхали, і ви зараз побачите такий невеличкий сюжет, з чим треба було зіткнутися, щоб поміняти масло. Але забіжу наперед, ми його поміняли. Отак робиться ключ для лагуни, щоб скрутити корок на масло, бо того, що, блін, немає такого квадратного ключа, вона, ну, тут купилася фігня, воно з двох одне зараз звариться, докрутиться і, в принципі, буде зараз викручатися. Зараз покажу, як корок виглядає. Отак виглядає він зсередини, такий от квадратичок, який треба викрутити тут зліва, справа, не де його нема чим підхопити, мусить бути насадка. В нас такої насадки нема, а виміняти то треба. Ну, от і зараз колхозинг робиться. Продовження. Оце чудо інженерії було зроблено. Тут вставляється собі нормально. Оп. Ой, трохи криво так. Тут вставляється. Оце мега ключик. Це все подрізано, як бачите. І зараз буде викручитися. Типа вийшов якби ключик на 8, щоб відкрутити сам корок. Щоб злити масло. Ну, зараз будемо пробувати. Ось наш ключ пішов по пізді. Ця штучка залишилася всередині там, в самому корку. Нова проблема, нові можливості. Летимо далі. Коротше, прийшлось робити отакий новий ключик, дотесувати то все, щоб відкрутити все. Маслечко замінено, провода, воно трошки звинути підкручені, бо ізоляція посипалася. Так що, кар готовий, запердав. А, да, і нова технологічна підпорка. Палка-підпиралка. Дивіться, по салону ще хотів би почути, так як ми вже сіли, я думав, що я це покажу в дорозі, але це вилетіло зараз. Лампочка. Вона постійно отак вилітає, бо вона от не тримається. Я кожен раз маю її дозасовувати. А тепер переходимо. Перше, що ви вже це бачили, це ключ-карта, яка вставляється сюди. В основному вони розвалені, розтулені. У мене теж тут ось потріскана вона. Все як треба, все в кращих традиціях. У мене ще є друга, але вона не робить. Тут кнопка теж тріснута, я мушу... отак відкривати, отак закривати, щоб воно працювало. Кнопка старт-стоп класично над'їжджена, тут трошечки десь кусочок дівся, не знаю куди чого нашу. Наступний прикол в тому, що можете мене запитати, чого ти постійно їздиш з закритою магнітолою, якщо ви звернули увагу, що вона закрита. Вона так опа і відкривається гарненько. Подстаканничок виїжджає, о, цей раз він виїхав добре, часом він так не відкривається. Їжджу я закритою магнітолою для того, що в Польщі є такий закон про телевізор, радіо і магнітофон. Якщо ти використовуєш радіохвилі, то ти мусиш там в рік платити, наприклад, там, не приклад, точніше, а десь там в районі 100 злотих за радіо. А так як я користуюся Apple Music, слухаю музику через трансмітер, я такий, а на що платити? Просто були такі випадки, що просто приходили люди з цих органів, бачать машину, бачать, що є відкритий магнітофончик, вони фоткають номера машини, фоткують магнітофончик і просто виставляють квитанцію для оплати. Для того я закриваю, в разі такої ситуації, якщо станеться, нема магнітофона, не видно, не користуюся, а в разі чого він просто знявся і до побачення. Ось така тємка. Добре, переходимо до самого салону. Салон у нас іде зі шкіряними вставками.
Сідушки дуже комфортні. Що мене перше здивувало, що реально сідушки дуже комфортні. Це таке, як оте старе крісло. Да, вона тут трошки поскрипує, само собою, але ну, реально дуже комфортна сідушка. Я собі їду, ну реально, ось подлокотничок, все чотенько. Опс, трошечки тут, я не знаю, чи він так має бути, чи він відклеївся, там купа барахла ще від попереднього власника, я там навіть не повитягував то все. 12-вольтова зарядочка. Тут у нас так само маємо ще прикурювач. Все класно, купа місця. Бардачки, органайзери, срайзери, там є така невеличка ніша, то хіба для монеточок буде. Тут я зверху переважно кладу телефон, бо більше він нікуди толком не влазить, бо тут до магнітофончика замаленька ніша, сюди хіба Nokia 3310 скидувати. Так що, ну, в принципі, сенсу ніякого немає. Є у нас кнопочки гучності, перемикання музички, але так як я слухаю з трансмітера, то я тільки курчу гучність. Бо решту мені робити, в принципі, не треба. До речі, зараз ми перейдемо до колоночок. Покажу тільки одну колоночку з цієї сторони, бо вони будуть до заміни. Як то, в принципі, виглядає, бо то, що з колонками, біда. Доведеться міняти всі 4 колонки, бо їм просто вафлі, і тоді перейдемо на задній ряд. Дивіться, благо, що в Рено оця накладочка знімається легенько. Це я дуже їм вдячний. Інновейшн їхній. Просто собі, без геморою, без ніяких болтів. Ця накладочка береться і знімається. Як ви побачите, тут щось би мало бути. Щось би мало бути. І всі 4 колонки в отакому от стані. І треба буде купити нові. Так що трошечки біда з цим вийшла. З музичкою. Бо ми на початку не послухали, бо коли грає музика без басів, просто там радіо щось базарить, то воно то не чується. А тільки мінімальний бас починає. Я такий, навалив музла і поїхав. Ось я опинився на задньому ряді. Сижу сам за собою, в принципі, ще до коліна. У мене трошечки місця є. Бо мене, я лежу. Є така фігня. Подлокотничок у нас. Все класно, прекрасно. Можна їхати побагато, якщо вас двоє. Тут якийсь невеличкий органайзер зі штучкою, яка там ззаді відпала. Ну то треба буде поставити. Непогано. Плюс тут для задніх пасажирів є отакі от шторочки. Собі так чікс, зачепив. І вас типа сонце сильно не тулить. На жаль, спереді такої технології немало. Добре, що хоча б є ззаді. Це вже дуже великий плюс. Опа, зняв. В принципі, прикольненько. Ну, місця вистачає, коли ти їдеш ще з подлокотничком. Тут прям, ну, типа, кайфово собі під головнічка ще подставити так, як треба. Ти сидиш собі, типа, ну, по кайфіку і все класно. До речі, на рахунок підголовнички, що мав сказати, то, що ми бачили в книжці, вони дивляться, ось так регулюється. Чік, пик, ти собі можеш типа, підрегулювати якось під голову. Типу, взагалі, приколів всім ніяких немає. Взагалі, прям пушечка. Якщо ви звернете увагу з тої сторони, там є підігрів. Але я не знаю, робить він чи не робить, бо він просто є. Бо підігрів заднього скла у мене робить тільки 3 перших нитки. А решта ніфіга не робить. Але то все дрібниця. Добре, перейдемо до їздових характеристичок. Супертурбо з цього не вижмеш. Зараз просто пройдемось. Я вам розповім про те, як машинка їде, які плюси-мінуси в керуванні. І окей, погнали. І тоді перейдемо до божественної заводки. Я на початку реально, я так кайфував від цього. Типу, машина третього року, кнопка старт-стоп. Я вперше, як побачив лагуну другу, я спитав, типу, кажу, а це ти сам, типу, закокозив цю кнопочку старт-стоп, типу, вирізав це? Каже, ні, це встроєне. Вставляємо ключ-карту, до кінця дотискаємо її. Загоряється все це щастя. Витискаємо щеплення, бо щеплення заводиться. Притримуємо кнопку старт-стоп. Машинка завелася. Все класно, все прекрасно. Включаємо світлечко. Да, і ще один прикольчик. Ще одна болячка лагун постійно показує, що акумулятор жопа, стоять, все, спати, їхати не можна. Але це тільки помилка, яка просто є, але я вже їжджу місяць часу і нічого не було. Акумулятор заряджений нормально. Перейдемо до їздових характеристик. Маємо 5-ступочку на 1,8 бензинчик, як я вже вам говорив. Посадка дуже комфортна в даного автомобіля. Прямо ну, я кайфую. Я так ненавиджу користуватися дворниками на даній машині. Зараз я на секундочку помовчу, і ви почуєте чого. І це кожен раз при вмиканню двірничків. Чули цей звук? Це щолк-щолк. Зараз ще раз включу. І це кожен раз, коли вмикається дворник, і так, якщо не стоять в автоматичному режимі, воно так щолк-щолк робить. І це постійно цей такий щолк, як це мене напрягає. Це просто це жопендро. Ти собі їдеш спокійно, а воно щолк-щолк, щолк-щолк. А так, як ви бачили, які в мене динамічки мертві. Ну то просто жопа.
Добре, перейдемо. Посадка комфортна. Ну, я під себе виставив, все мені класно, прекрасно. Плюс тут ще складаються зеркала, а забув згадати. І ще із мінусів машинки виходить так, що заднє ліве колесо має зірваний болт. І то треба буде висверлити до механіка, щоб то все зробив, бо сам я того, на жаль, зробити не можу. В принципі, машина комфортна. Я вам скажу, як після гольфа я сів, в гольф таке, ну, він плюс він типа а-ля купе, він трошечки козлий. А тут то, що універсал довга база, воно все відчувається зовсім інакше. Плюс там у мене ззаді барахлить балончик, каністри літають по багажничку, ну то все нормально. В принципі, по бездоріжжю вона себе нормально чухає. Я їхав на ній 140, типу, взагалі без всяких приколів, вона собі нормально дозволяє цю швидкість тримати, все класно, все прекрасно. Добре, зараз вийдемо на тест від 0 до 100, приблизно по відчуттям, як вона їде, і будуть підсумки. Дивіться, зараз я буду переключатися на другу передачу після лежачого, і буде такий звук металевий шарпання. Зараз скажу вам, що це, зараз там газ трохи. Як назло його не було, може при розгоні буде. Бо той звук, це виходить так, що є теплоекран під вихлопною, і з одної сторони він відкрутився, а я не мав часу, щоб заїхати на яму, дати туди шайбочку на того болта, щоб він не доліпався. Виходить така тема, що це був один із звуків, на який ми думали, блін, перший був це кришка під мотором, оця накладка. Так, і часами вона тормозить у мене як маршрутка. І виходить така тема, що цей звук, я на початку думав, блін, аби не приїжджала коробка, аби не приїжджала коробка. Ні, це так. О, це вже трошечки таке, о, було. Оце такий звучок цей був, такий, якби воно підгазовувало. Оце цей звук теплоекрана. Я думаю, тфу. Добре, що це не коробка. Бо думаю, ще б мені не вистачало зараз потратитися на коробку. Нітро. Активейтед. Зараз виїжджаємо і спробуємо від 0 до 100. Не спробуємо, а точніше, а може спробуємо, бо взагалі в мене машина. Якщо вона теж повертає, то трошечки, блін, не вийде це зробити. Ну, але побачимо. Я то будемо рушати там з 20 кілометрів. В принципі, зараз подивимося, чи машина буде їхати за мною. Бо поворот вона не включила, то може вона сюди їхати і не буде. Ні, вона якраз їде за нами. О, чуєте цей звук? Оце це був звук защити на великих оборотах. Оце звук защити, щоб ви розуміли. Коли крутиш до 4000, йде дуже велика вібрація. Вже маємо понад 100. Оце, власне, цей звук, за який я говорив, який дає дискомфорту, це вся защита, бо йде дуже багато вібрацій, і виходить так, що починаються такі от приколи. Ти такі думаєш, блін, може то коробка, а то просто защита, бо коли міняли масло, я такої пошарудив, бляха, не прикручена защита. Добре, підсумок. Чи варто купляти Renault Logan 2? Як на мене, варто. Я буду вже взяти до того, думав, що, блін, французів брати, це куди, блін, це гемор, це проводка, це не престижно, це накручено. Але коли я поїздив, є свої нюанси, як і в кожного автомобіля. Це, бачите, тут це з проводкою саме більше прикол, що ззаді з багажником. Точніше, це єдиний в мене прикол, такий це з багажником, що такий основний. В принципі, автомобіль комфортний, зручний. Я не очікував від цієї машини цього всього. Пересівши після гольфа, ну може то, що гольф реально типу а-ля купе, що він такий більш жорсткіший, а вона більш м'якша, плавна, плюс трошечки більше функції. Зрозуміло, що різниця в руках, але от реально, вона комфортніша. Великий плюс, це коли ти маєш 4 двері і багажник, ну кажуть, 5 дверка. Це реально велетенський плюс. Коли ти ззаді сів, тебе достатньо місця, тобі не треба геморроїтися. Так, можна було купити гольфа теж в 5 дверей і собі не морочить голову, але я сідав гольфа 5 дверей, реально там так мало місця. Тут місця більше, комфортніше, ти такий, о, а оце вже плюсик. Просто треба дивитися, що ви берете. Бо якщо візьмете відро, то неважливо, це може бути і BMW, і Audi, і Volks. Якщо це в дровому состоянні, то вас це ніяк не врятує. Так що дивіться, що ви купляєте, не попадайте на ті приколи, що попадав я. От маршрутка, заднє праве. Не попадайте на те, що я попадав з Маздою, і буде вам щастя. З вами був Юрій Негатив. Слава Україні! Тримайтеся, бувайте!